я сьогодні тут присутній як один з членів Народної ради Майдану Вінниччини. Розкажіть, з якою метою, коли подавали, до кого зверталися про заявкою про проведення сьогоднішнього мітингу, чи ніхто не заважає? На сьогоднішній день ми подали заявку про те, що ми хочемо провести мітинг стосовно скасування пільгового проїзду, стосовно тарифів, стосовно політичних репресій, стосовно того, що нас сьогодні хочуть обманути кримінальними, корумпованими субсидіями. Замість того, що розказують, що ми маємо йти в Європу, то беріть за зразок Європу, яка сьогодні чітко визначає соціальний мінімальний прожиточний мінімум. І згідно цього мінімуму люди отримують на свої соціальні картки гроші, а не дурять їх цими субсидіями і всім іншим. То конкретно проти чого сьогодні ви? Сьогодні ми за гідне життя людей зібралися. І що для цього треба зробити, щоб люди гідно жили? Що ви пропонуєте в обмін на те, що вас не задовольняє? Ми конкретні сьогодні свої пропозиції, резолюції свої озвучимо. Ну, от ви виступаєте проти скасування пільг, так? Ваші шляхи вирішення цієї проблеми? Ми тільки ж її коротко озвучили стосовно того, що треба встановити мінімальний прожиточний європейський рівень життя. І тоді можна скасовувати субсидії, скасовувати все інше. Люди мають отримувати той мінімальний рівень, який їм хватить на проїзд, на ліки, на продукти харчування. Оце саме основне. А не треба, щоб люди доживали, помирали від голоду і від того, що не зможуть навіть купити собі ліки. До кого вже зверталися і куди далі? Які ваші наступні кроки, якщо не почують вас? Ми кожен раз на Майдані збираємося. Валерій Васильович, йдіть, вставайте. Стосовно політв'язнів, до вас будуть питання, бо я до цього не маю відношення. Да. То ми зверталися до президента, до кабінету міністрів, ми зверталися до нашого губернатора, до міського голови. Міський голова взагалі таке враження, виконуючи обов'язки, що його не існує. Він навіть відповіді не дає на ті питання, які ставлять люди перед ним. Це людина, яка взагалі не розуміє, чи він є в місті, чи його немає. Він нічого не робить для того, щоб люди йти на діалог, на спілкування з громадою. Дуже радий всіх вас бачити. Що будете робити, якщо не почують сьогодні вас? Ну, я думаю, що на Майдані сьогодні ви почуєте, яке рішення народ прийме, такий буде. І то й будемо робити. Будуть якісь акції, можливо, перекриватимете дорогу? Так, я думаю, що це буде зараз прийме це рішення. Я вибачаюся.